Автівки поєднані одна за одною тросами. Кожна з водієм важить майже 1200 кілограмів. Для встановлення рекорду ось такий караван Дмитро має протягнути зубами на 5 метрів. Перед офіційною частиною намагається зрушити їх з місця масою тіла. За розминкою спостерігає дружина Дмитра. Ольга, зізнається, переживає не менше чоловіка, але у ньому не сумнівається ані на мить. Адже за кожним встановленим рекордом стоїть рутинна тяжка підготовка. До стоматолога він сходив, все нормально, зуби полікували, то все добре. Так, на самих тримальних процесах тоді так, може бути якісь вивихи, травми, травма плеча в нього є, він відірваний біцепс є, травма коліна є, ну як у всіх спортсменів. Дмитро вже 20 років займається силовими видами спорту, побив кілька національних рекордів, є його прізвище і в книзі рекордів Гіннеса. Торік протягнув на тросі, прикріпленому до шиї вагон метро, що важить понад 32 тонни. Цього разу тягтиме караван автівок. Цей рекорд Дмитро долає, аби зібрати 380 тисяч гривень. На 10 комплексів хижак. Це такі тактичні рюкзаки для кулеметів. Рюкзаки поїдуть в батальйон «Скала» на запорізький напрямок, тому що завод пішов нам на зустріч. Вони розуміють, що зараз хлопці йдуть в наступ, роблять прорив, тому вони без грошей за передплату надали ці рюкзаки. Євген, водій таксі, вже перерахував гроші і чекає на встановлення рекорду. Його автівка перша в каравані. Незвично. А якщо ще й ззаду паровоз такий, у дзеркало дивишся – дивовижно. Біля рекордсмена вже натовп з глядачів. Представник національного реєстру теж на місці. Дмитро починає. Що? За менше як хвилину Дмитрові вдалося не лише встановити рекорд, а й перевершити усі очікування. У нас була потреба, щоб в рекорди було встановлено, мабуть, мінімум 5 метрів. Навіть за вичетом інерції машини Діма протягнув 21 метр. І це остаточно є мировим рекордом. Вітаємо вас! Дякую. Слава Україні! Героям слава! З Дніпра Олена Медрюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.